Ми все частіше і частіше знімаємо відеоогляди прям величезних, повнорозмірних гібридних SUV. У нас була Denza N8L, а в нас була Geely M9. І сьогодні знову ще один представник величезного повнорозмірного гібридного SUV. Чи це мода така, чи епоха, невідомо. Але дійсно так трапляється. І ці машини дійсно зараз популярні. Гібридні, великогабаритні, повнорозмірні, комфортні і за адекватні гроші. І сьогодні ще один представник величезного концерну BYD під брендом Leopard. Це та машина, яка просто конкурує на сьогодні з усіма по ціні, тому що ціна настільки солодка, що ви собі просто уявити не можете. Але і по керованості, і по наповненості, і по вигляду, і по комфорту, і продуманості це теж дуже топовий автомобіль. Дивимося детальніше. Defender Land Rover – це ти? Ні, це, власне, Leopard 7. 25-го року випуску в комплектації Max, повнопривідна комплектація, це передтопова комплектація. Тут у нас гібридна установка, яка поєднує з собою передній електромотор та задній електромотор з бензиновим двигуном на 1,5 літра, який дає нам загально розігнати цю машину вагою 2,5 тонни за, увага, 4,5 секунди до сотки. І відверто вам скажу, візуально, це прям величезний, повнорозмірний, такий собі джип, довжина якого складає 5 метрів. І подивіться лише, наскільки красиво продуманий ззаду дизайн, але це, реально нагадує Defender 130, і оце віконечко, ця вставка позаду, вона, звичайно ж, дуже стильна, але це явно, десь звітом, мені здається, надихнулися дизайнери, які розробляли Leopard. Ціна на такий гібридний автомобіль 43 500 комплектації Max. Що ми за це отримуємо? Ми отримуємо прогнозований запас ходу на електротязі 190 км. Звичайно ж, за версією CLTC. І тут в нас розміщується... Так, з цієї сторони? Так, з цієї сторони, як бачите, розміщуються два зарядних порта. Тут у нас повільна зарядка, яку також можна використовувати і для функції V2L, тобто використовувати автомобіль як великий павербенк. А ємність батареї складає 35 кВт годин. А тут у нас швидкісна зарядка. Звичайно ж, вона не така вже і швидкісна, видає лише 75 кВт потужності заряджання, але цього цілком достатньо для батареї ємністю 35 кВт годин. В реальних умовах цей автомобіль споживає орієнтовно 20 кВт на 100 км. Тому я думаю, що в межах міста з такою вагою він буде долати дистанцію орієнтовно 130-140 км. Машина може подолати загальну відстань до 1300 км. І середнє споживання палива, я думаю, буде на рівні десь орієнтовно 6,5-7 літрів, що і показує зараз бортовий комп'ютер за останні 500 кілометрів. Кліренс даного автомобіля в найнижчій точці складає 21 см. І це вже такий ніфіга собі позашляховик, який може реально подолати будь-які перешкоди. А от кліренс під батареєю складає цілих 24 см. Звичайно ж, тут присутні камери 360 по колу. Це вже база у всіх автомобілях. Звичайно, тут є безключовий доступ. А навіть ось така класна підніжечка тут теж присутня. Рейлінги не забули, є. Додаткове багажне відділення зовнішнє присутнє. Покажу вам його потім детальніше. Колеса в нас R19 теж є, а от в комплектації Ультра вже будуть колеса R20. Також, звичайно, у нас тут присутня оптика матрична, в нас присутній адаптивний круїз-контроль. Це все в цій машинці є. І подивіться, наскільки крутий, агресивний передній капот. Прям коли їдеш за кермом, він проглядається, його видно. Це крузак 300-й. Оці формочки. Ай, красота. А що ще цікавого в цьому автомобілі, це формат реалізації сиджень. Тому що всі звикли, довжина 5 метрів має бути вже 7 сидінь або 6. Ні. Тут у нас класична посадка 5 сидінь, 2 попереду, 3 позаду. Є досить такий собі непоганий багажник. Але давайте почнемо з цього додаткового відділення, про яке я говорив. Так, як його відчинити? Поштовхом? Ні. Знизу? Ні. Ось тут кнопка. Все, є, сорі. Відчиняємо на газових опорах. Ось так, помаленьку. Така собі історія, насправді. Місця тут небагато, максимальне навантаження 12 кг, а тут максимальне навантаження лише 3 кг. Було би круто, якби це зробили, знаєте, у вигляді повністю горизонтальної поверхні, як столика такого на пікніку. Це було би круто. А так, не дуже зрозуміло насправді для чого воно. І закривається воно теж
так ніби присмоктується вакуумом. Але це вже, скажімо, місце для кріплення запасного колеса. Так, ми можемо туди прикріпити, це все присутнє. Далі дивимося на багажне відділення, і отут вже все значно цікавіше, тому що тут є багажне відділення на відміну від тих попередніх повнорозмірних SUV, які ми оглядали. І як бачите, тут вже у будь-якій комплектації, як передньопривідній, так і повнопривідній, є розетка на 220, а це дуже великий плюс. І сабвуфер теж присутній. По низу в нас тут є ось такий ремкомплект, ну це стандартна історія для всіх BYD. Тут ще одна розеточка на 12 вольт. І ось такий величезний багажник. Але що цікаво, якщо ми складемо ось так крісла, виходить рівна підлога. Ну, зараз вона не рівна, але якщо ми піднімемо ось цю площину, ось, будь ласка, виходить рівна підлога. І це вже нічого собі таке місце для транспортування будь-чого. Також в задній дверці багажника в нас присутня дотяжка. Показую. Є, працює. І це круто. А давайте подивимося, що під капотом. Чи є під капотом якесь додаткове місце для зберігання. Відкривається капот, звичайно ж, в звичному місці. 2 рази потягнули спеціальний важіль. Піднімаємо капот, і тут в нас ось так це все виглядає. Відкритий доступ до підкапотного простору. Ми бачимо тут мотор, бачимо, що це в нас DMP-система від компанії BYD. Звичайно, що тут використовується залізофосфатна батарея BYD Blade. Тут у нас ось цей 1,5-літровий мотор, про який я згадував раніше. Ось так це все скомпоновано та реалізовано під капотом. Знаєте, я проїхався на цій машинці за кермом і скажу вам, що відчуття, прям досить приємні від машини довжиною 5 метрів, вагою 2,5 тонни. Вона точно робить свої 4,5-4,9 секунди до сотки, навіть з такою вагою. І вона дуже приємно керується. Я от прям завжди або дуже часто звертаю увагу на пустоту керма або надлишкову м'якість керма. Тут кермо тверде. От якщо я вибираю спорт-режим, воно таке, знаєте, повне, таке добре передає, скажімо, з'єднання з колесами, і мені в цій машині це подобається. Навіть більше, ніж в тому самому Zeekr 7X, хоча габарити цієї машини зовсім інакші. І підвізка тут дійсно комфортна і м'яка. При цьому тут, звичайно, стоїть багатоважільна підвізка, і в жодній комплектації немає пневми. Ну а за такі гроші, в принципі, реалізувати цю пневму було би майже неможливо. Але в топовій комплектації можна ще регулювати м'якість підвізки. В цій комплектації такої опції немає. Скажімо, переїхати якісь перешкоди, це максимально комфортно. Так, зараз покажу, от в комфорт-режимі ми їдемо на швидкості 60. Трішки шумлять в нас ось ці бокові дзеркала, тому що вони дійсно великі, і вітер в них задуває, потік повітря туди йде. Але підвізка класно відпрацьовує всі свої нерівності. Зараз спробуємо ще пройти кільце, подивимося, як на кільці вона буде триматися дороги. Це теж дуже цікаво. Так, додаю газу. Швидкість у нас зараз 40. Додаю ще газу, швидкість 50, 46, 46, 48, 49. Тримається. Є, опа. Виїжджаємо з повороту. Дуже класно, мені реально подобається. Давайте перемкнемося в режим спорт. Так, є режим спорт, обрали. Повна зупинка до нуля, чик і газу. Дуже довгий старт, вмикається бензиновий двигун, є сильний ривок. Так, 90, 100 є. Це, напевно, не було 4,5 секунди по відчуттях. А зараз ще спробуємо режим Sport Plus. На швидкості 120 досить відчутно цей шум з бокових дзеркал, але от сама шумоізоляція, тобто якісь шуми ззовні, майже не доходять всередину до автомобіля. Відверто вам скажу, це навіть на рівень краще, ніж того самого 7X. Але наскільки стало твердим кермо після того, як я включив спорт-режим. Так, давайте ще раз зупинимося. Включимо режим Sport Plus, спробуємо, чи є якась різниця. Так, перейдемо в режим Sport Plus. Вау, дивіться, все стало червоним, тут теж. А навіть перевантаження показує. Так, бензиновий двигун вже заведений. І давайте, поїхали. Оу, оце! Оце воно! Оце вже точно 4,5 секунди до сотки. Так, тому що в режимі Sport Plus відразу вімкнувся в нас бензиновий двигун, і це зовсім інша динаміка. Ну що, давайте ще детальніше покажу, як це все виглядає всередині, і відразу кидається в очі надзвичайно красивий колір салону. Це інакший колір салону, ніж в того самого Тангеля, хоча хотілося б, напевно, подумати, що салон буде той самий, але колір дійсно відрізняється. І подивіться, наскільки все тут стилізовано, знову ж таки, про історію великого повнорозмірного SUV. Ось така ручка відкривання дверей, така вона масивна,
Відповідно, і кермо, ну, від Леопарда 3, знову ж таки, але тут не бракує ось цих кнопок для перемикання режимів, але сидіння досить класно скомпоноване, ергономічно, широке, комфортне. І, звичайно ж, у нас присутня як вентиляція, так і обігрів всіх сидінь, як попереду, так і позаду. Так, ну що, сідаємо за кермо, подивимося, як тут все реалізовано. Що, до речі, теж під час тест-драйву я зауважив, це те, що тут є подвійні склопакети, і, відповідно, якість шумоізоляції на висоті. І подивіться на ці величезні, просто, ну, реально дуже великі дзеркала, бокові дзеркала, які дають можливість вам оглядати, ну, прям все, що діється позаду вашого автомобіля. Тут у нас дзеркало стандартне, нічого інакшого, ніж в інших автомобілях. Центральний екран, дисплей водія теж не відрізняється від більшості автомобілів компанії BYD, а також присутній досить великий HUD-дисплей. І ось тут екранчик мультимедійної системи. Тут все по стандарту, ми вже клієнту поставили українську мову, звичайно ж присутні додатки сторонні, такі як Waze, Google Maps, YouTube, радіо, це все є. Також працює, звичайно ж, інтернет з сім-картою. Це взагалі без проблем все реалізовується на нашому електросервіс. Система працює непогано, тобто це стандартна система від компанії BYD, всім вже знайоме меню, тобто тут, відповідно, можна всім керувати енергоефективністю, підсвіткою салону, як всередині, так і ззовні. Так, це все присутнє. І, звичайно ж, от бачите, ambient підсвітка теж в цьому автомобілі є. Що цікаво, це ось ця кнопочка режими водіння. Як бачите, їх тут досить багато. Зараз завантажується система. Ми можемо побачити, що тут є авторежим, сніг, пісок, бруд, гора, спорт плюс теж присутній. І ось те, що я казав, що кліренс показується 19 см, хоча реальний кліренс в найнижчій точці 21 см. І, звичайно, ще можна ж налаштувати собі додаткові параметри, які би ви хотіли, тобто створити свій власний профіль керування. Так, по центральній консолі в нас тут дві зарядки бездротові потужністю 50 Вт, звичайно ж з охолодженням, підстаканнички. І вже стандартна історія для BYD – це в нас холодильник з функцією підігріву, заморозки та охолодження. Також тут додатково є ось така ніша для зберігання будь-якого, скажімо, дріб'язку. Так, тут в нас для зберігання води, отак це зроблено рифлено, але воно теж твердим пластиком обшито. Тут немає ніякої м'якої історії. Але давайте будемо відвертими. Тобто якість збірки, ну, я прикладаю значних зусиль, тільки ось тут пластик трішки поскрипує, а в решті моментах, ну, прям непогано. Тут у нас, до речі, м'яка історія з екошкірою, а тут же починається твердий пластик, хоча він такий, ну, скажімо, трошки пом'якшений. Поверху в нас чорна стеля з тканини. І тут у нас, відповідно, величезна панорама, подивіться лише на її розмір. Вона простягається на весь салон з відкривним люком. Люк відчиняється або на провітрювання, або ж можна повністю його відчинити і їхати ось так, трошки подихати повітрям. Давайте я вам вже покажу, як реалізовані камери 360 в цій машинці, бо вони теж виглядають досить непогано. Ось так виглядає задня камера, вид зверху. Ага, будь ласка, можна ще ось так подивитися. Приблизити, щоб краще бачити, що довкола автомобіля знаходиться. Ну і, відповідно, тут перемикати між камерами передніми і задніми. І присутня функція автопарковки, вона теж тут є, без проблем, можна користуватися, але, ну, відверто кажучи, думаю, що мало хто користується автопарковкою. Напишіть, до речі, в коментах, чи взагалі використовуєте автопарковку в своїх автомобілях. А що ще цікаво, бачите, машина, коли рухається назад, вона ніби тут домальовує, ну і робить прозорим силует автомобіля, відповідно, показує вам, а що ж під машиною знаходиться. Якщо ми рухаємося вперед, бачите, так само відбувається. Це досить зручно, якщо ви, наприклад, на щось наїхали або хочете об'їхати якусь яму, і оця опція, ну, вона може допомогти. Цікаво, що на кермі в нас присутня ось така кнопка з малюнком гір, піктограмка така, натискаючи її, ми, відповідно, перемикаємо режим, відповідно, відразу в режим бездоріжжя. Ну, все ж таки, це ж позашляховик, присутня така опція. До речі, зверніть увагу, бачите, от за останні 50 кілометрів показує розхід 25 кВт середнього споживання електроенергії, а палива 1,8 літра. І ось зараз, будь ласка, батарея заряджена трошки менше, ніж наполовину, і, ну, майже повний бак палива показує запасу ходу 1040 кілометрів ось такими параметрами. І я думаю, що ця машинка, ну, 1000 кілометрів сумарно електро плюс бензин подолає без проблем.
Так, сижу я тут досить комфортно, високо, класний підголівник. І подивіться, наскільки класно видно капот. Ось це дуже класна історія, тому що коли ти їдеш і бачиш свій власний капот, тобі набагато легше орієнтуватися в габаритах. Ну і оскільки цією машиною можна взагалі без проблем їхати на бездоріжжя, це дуже важлива історія. Тут я сижу комфортно і по зросту, причому що сидження піднято досить і досить високо для того, щоб мати кращу оглядовість. Давайте перемістимося назад і подивимося, яка ж там історія, якщо я сяду сам за собою. До речі, оця підніжка, можливо, вона трошки зависоко тут розміщується, але в принципі добре, що вона є взагалі, тому що на неї, коли я стою, високо піднімаюся, але ставши на цю підніжку, я без проблем отримую доступ до даху. О, цікаво. А це що таке? Це якийсь люк вентиляційний чи що? Треба буде подивитися зі сторони багажника. Так, рейлінги такі досить масивні. Так, переміщаємося назад. Що в нас тут цікавого є? Ось такі кишеньки. О, до речі, слухайте, це непогана історія. Це краще, ніж сіточка. Так, давайте піднімемо ось це крісло. Тут у нас є управління клімат-контролем для задніх пасажирів. Як я казав, у нас є вентиляція та підігрів задніх сиджень. А тут, відповідно, клімат-контроль регулюється по температурі та потужності. Є в нас USB Type-A, USB Type-C. Також присутні в нас додаткові кріплення для планшетів. Якщо ви дітям хочете таку штучку зробити. Також є, звичайно ж, ізофікси, їх тут 2. І тут в нас кнопка опускання сидіння, опускається досить швидко і комфортно. Регулювання сидінь в цій комплектації немає, точніше нахилу спинки. Але механічно, як я розумію, це можна зробити, тому що якось ось оце сидіння в нас нижче опущено. Так, зараз ми з цим розберемося. Окей, ні, слухайте, є електричне регулювання нахилу. Ось, будь ласка. Вау! Це непогано. В машині за, увага, $43 тисячі присутні в нас електрорегулювання нахилу спинки заднього ряду. І подивіться лише, скільки місця. Це більше, ніж кулак. Я сідаю сам за собою, але погляньте, що в мене над головою. Такого я, напевно, не бачив ніколи. Ніколи. Місця над головою просто масив. Я відчуваю себе, знаєте, як в величезній залі, тому що дійсно, в цьому плані прям Леопарду 7 вдалося класно реалізувати простір над головою. Це дуже комфортно, дуже зручно. Класно, що є оці додаткові віконечка, це ще більше світла потрапляє в салон, мені це дуже подобається. І погляньте на ці тематичні ручки, так, через які легше залазити, вилазити, і можна навіть триматися так, коли 4,5 до сотки хтось розганяється. Хоча вони трошки хитаються. Давайте будемо відвертими. Шкода. А тут, я так розумію, це можна використовувати ще як додатковий вішачок. Машина керується, як я казав, досить впевнено. Кермо дійсно тверде, наповнене. І от, проїжджаючи по нерівностям, я абсолютно не чую ніякого дискомфорту. А посадка, це нагадує, звичайно, це так трошки перебільшено, як в Гелендвагені, тому що, подивіться, я бачу весь капот перед собою, він досить довгий. А в нашому телеграм-каналі вже незабаром з'являться навіть пропозиції Леопардів 7 з пробігами з тест-драйву за ще адекватнішими цінами. І, до речі, там багато інших крутих пропозицій електро- та гібридних автомобілів з Китаю, США та Європи. Тому заходьте на наш телеграм, підписуйтесь. Ми маємо ось такий прекрасний Леопард 7, повнопривідний, гібридний автомобіль, реально величезний. Ви бачили багажник, ви бачили, скільки місця позаду. Ви бачите цей громісткий силует. Напишіть, до речі, в коментарях, чи подобається вам силует цієї машини, як ви взагалі оцінюєте зовнішній вигляд, чи подобається вам отакий рубаний зад, так, такий квадрат позаду, який нагадує реально Land Rover Defender 130. Цікаво те, що це 5-місна машина, цікаво те, що вона їде 4,5 до сотки. Однозначно цікаво кількість опцій, які присутні в цій машині. І, звичайно ж, цікаво те, що вона коштує в цій комплектації $43 500. Це дійсно хороший автомобіль за ці гроші, це дійсно класний конкурентний варіант в порівнянні з іншими брендами, які сьогодні пропонуються на ринку. І, звичайно ж, керованість цього автомобілю, так, шумоізоляція, враження від поїздки, високий кліренс, і все це присутньо тут. Тому ось такий огляд цікавої машинки, насправді конкурентів якій
Ну, я для себе не визначаю. Тому що давайте так, конкуруємо чим? Конкуруємо форм-фактором, конкуруємо наявністю опцій, а конкуруємо ціною. Ось. І саме в цих трьох категоріях Leopard 7, ну, як на мене, просто безконкурентний блакитний океан. Прошу, беріть, купляйте. Хто для себе розглядає такий великий гібридний SUV, він є. Напишіть в коментах, як вам взагалі такий огляд, як вам ця машинка. Поставте лайк цьому відео, поширте, будь ласка, і підпишіться на наш канал, тому що у нас до кінця року грандіозна ціль – 100 тисяч підписників. І ви можете в цьому нам допомогти. До зустрічі!